Президент України Володимир Зеленський провів виїзну ставку у Харкові, враховуючи складну ситуацію. На цьому напрямку, зокрема, було ухвалено рішення про посилення підрозділів ЗСУ. Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Українські воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним, заявив Зеленський. Також, щоб оцінити ситуацію, президент заслухав розгорнуту доповідь головкома Олександра Сирського, командувачів ОСУВ «Хортиця» Юрія Содоля та ОТУ в Харків. Зустрівся з воїнами 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка, які нині захищають Харківщину. Заслухав доповідь командира бригади та відзначив державними нагородами наших бійців. Також Зеленський відвідав захисників, які зазнали поранень у боях на Харківщині. Ви не пропустили ворога. Ви міцні воїни, а також іншим воїнам, харків'янам, які воюють в інших бригадах, за те, що вони боронять свій дім, всю Україну. Але сьогодні ми тут, в такому важливому напрямку. Дякую ще раз, бережіть себе, будь ласка. Бажаю вам тільки міцності, перемоги, здоров'я рідним, близьким. Слава Україні! Героям слава! Також президент дав інтерв'ю ABC News, де заявив, що Україні для більш ефективної оборони Харкова потрібні сучасні системи протиповітряної оборони. Зокрема, буде достатньо двох патріотів. Якщо ми говоримо саме про цей регіон, Росія не зможе окупувати, якщо, наприклад, у нас тут будуть дві системи Patriot. Хоча б дві системи. Відповідаючи на питання щодо винуватців нового загострення на харківському напрямку, Зеленський вказав на всесвітню спільну відповідальність. Ситуація важка, дуже серйозна. У нас не вся техніка зараз, тому що пакет ми чекали протягом 8 місяців. Те, що відбувається зараз, це вина Америки? Це провина усього світу, тому що світ дав можливість Путіну окупувати нашу країну. Я так думаю. Але зараз світ ще може допомогти.